подвір'ї проспекту Соборного, 111, поряд із звичайним смітником, встановили контейнер для скляної та пластикової тари. Ініціатива встановити спеціальний контейнер належить Олександру Гончаренко, голові об'єднання співвласників багатоквартирного будинку «Арка». По-перше, це зменшення вивезення сміття взагалі, як такого. А по-друге, це буде можливість і якусь маленьку копійку мати за рахунок вторинної сировини. І випадково знайшли спонсора, який за свої кошти виготовив цей ящик для збирання поки що скла і пластика. За 5 днів назбиралося чимало сміття. Скляних пляшок – пів контейнера, а пластикових – стільки, що вже можна здавати на переробку. Ми, як жильці цього дому, що напроти 113-го, ми спали ось 2 ночі, я лічно, в мене вікна виходять сюди, в двір, до контейнерів, то я спала спокійно, відкриті ж вікна, літо, бомжі не стріляють бутилками оцими, вони наступають, і оця стрільба йде, а зараз було спокійно, спокійно було, так. Щоправда, є ті жителі прилеглих будинків, кому не подобається новий контейнер. 113-й будинок чомусь проти того, що ми встановили цей контейнер. Не розумію, чому вони проти, але підходили 2 особи до мене і казали, навіщо ви його поставили. Я не бачу там ніяких проблем, щоб воно комусь щось заважало. Якщо старі контейнери там дійсно заважають, там підходять люди без місця проживання, витягують, розкидають, шумлять, то тут 2 отвори та й все. У планах об'єднання співвласників багатоквартирного будинку «Арка» встановити ще один контейнер для паперу та алюмінієвих банок з-під напоїв.